Старайся любити, що робиш. Так мене вчила моя мама. Слухай, не маєш дяки, не печи. Бо або не подуйде, або не уросте, або згорить. Ніч не печи. Все роби з дяку. Кінь маєш дяку, супер буде. Дай Боже доброго здоров'я! В ефірі програма «Русинська родина», я її ведуча Віра Кобулей. Ім'я Тамари Ленюської, солістки Закарпатського академічно заслуженого народного хору, добре знамою у нас на Закарпатті. І вся жона знає красно не лише співати, а ще й пофіглювати. А недавно в неї був файний ювілей. Ну, то йдемо послухаємо, що вона нам розкаже про свій творчий путь. Інтересно, що про тебе співанка? Ой, моя співанка, лим раз любовання, а 100 раз чекання. Ото про мене майже. Я все в своєму житті роблю з любов'ю. Я ніколи не маю нічого чорного за душою. Я до людей відношу з відкритим серцем, і мені так легко йти по життєві, бо що ти посієш, то ти і маєш. Посієш злобу, достанеш злобу, посієш ненависть, так воно і буде. Я кожній людині в своєму житті говорю дякую, бо я знаю, що в моє життя вона прийшла не просто так. Одні до мене приходять в радость, другі до мене приходять в наущення, в треті в назідання, а четверті в отраду. А п'яті, я не знаю, кожна людина несе щось своє, як в той віночок укладуються всякі косички, і польові, і непольові, і створюється такий букет. Так створюється людське життя. І у кожного зустрічі в житті дає Господь Бог. І я вдячна тим зустрічам, які були в моєму житті, і які знову ще будуть. Я тішуся молоді. Коли молодь приходить, я оживаю, тому що в мене є поле для дій. І вони мені платять тим же. Я на жодну людину не маю навіть тіні якогось негативу. Всіх сприймаю позитивно і всіх обожнюю. Тамара Ленюська в нашому колективі дуже давно. Вона, можна сказати, така одна із основних старожилів колективу, яка вже майже 40 років в колективі. Хочу сказати, що незважаючи на такий величезний проміжок часу, який є Тамара в нашому колективі, її талант не то, що згас, а навпаки розкривається чим далі, тим більше. Вона в перші роки розкривалася більше як співачка, як солістка, тому що в неї чудові вокальні дані, гарна вокальна школа. Зараз, звичайно, вона розкривається більше, в неї дуже багато артистичних здібностей, вона виконує прекрасні характерні ролі, я думаю, вона могла би бути прекрасною драматичною актрисою. Тамара Ленюська, артистка хору, солістка, виконувала і сольні партії, зараз виконує і хореографічні такі мініатюрки. Вона обдарована артистка і як артистка-співачка, як артистка танцювального жанру. І взагалі хороша людина. Як людина, вона з великої букви «Л», можна сказати, з великої букви. Вона може з ближнім, то кажуть, розділити і горе, і радість, і все, що її не попросиш, вона може, скаже, що зроблю, не може сказати одразу, що я не можу зробити. Тобто це дуже імпонує, люди її дуже поважають. Вона надзвичайно душевна людина, із смаком. І це проявляється абсолютно у всьому. І навіть у тому, що Тамара завжди ініціатор якихось таких чисто сімейних свят, які відбуваються у нас у колективі. Це людина надзвичайно чуйна, надзвичайно лірична і дуже добра. Не просто добра на словах або на обличчі, а справді душею. Якщо якась проблема в когось, перша, хто допомагає, це Тамара. Моя баба ще в поле ходила і співала. Страшно любила співати, співала таким народним альтом. І я з ним ходила, бо мене баба теж вирощувала, бо батьки були у мене інтелігентні люди, і батьки вчилися і працювали. Ну і бабка допомагала мене виховувати. От вона мене навчила.
І в городі порпатися, і вареники ліпити, і вишивати, і співати, і в'язати, і шити. Все я завдячую своїй бабі. А як її звали? Ганна. Угу. А де вона жила? Бабка моя жила в Вінницькій області, але коріння вони мали звідси. Дідо мій по материній лінії, в нього фамілія була Турянський. Колись оця Турянська долина, це була їх вотчина. І потім так от радянська влада їх гнала і вигнала аж туди. Ну от так це і стало, що коріння наше, а жили не тут. Мені інтересно, крім бабки, які ще ти університети пройшла? Я закінчила Хуське культосвітнє училище. Ми ходили в фольк-експедиції, я працювала з діточками в Ракошині. Все починається з співання, все починається з садочком співала. З малесеньких. Дітки віршики розказували, а я співала в 3 рочки. Що я співала, я не пам'ятаю, але я співала і всі хлопали. Бо коли я закінчувала співати, я казала, ну все, хлопайте. Потім в школі співала в ансамблі, потім музична школа. Ходила на гімнастику, ходила на танці, ходила куди хотіла. Мама мене кругом записувала, бо казала, ти маєш спробувати, бо як ти не попробуєш, чи добре, то так румплять, ну то як будеш знати, чи добре вона, чи солена, чи не солена, ти мусиш швидко попробувати. Та я ходила і на дзюдо, і на карате, і куди хочеш. А потім щось це відпало, а щось це залишило. А залишилася пісня, залишилася музика, залишилася музична школа і ансамбль танцю. Знаю, що ти маєш сольні партії при Миколі Попенкові. Ой, були ми великі друзі, ми його обожнювали. Ми до нього ставилися як до рідної людини, як до дідика, як до тата, кожен по-своєму. Але до нього можна було з любою своєю проблемою прийти і сказати, слухайте, Микола Якович, але такое це стало. Ніч, будемо думати, і будемо рішати, і щось і зробимо. Ти не переживай, ти не плач. Він нас так вмів об'єднати, що ми навіть боялися якесь там слово не вивчити, чи ту ноту. Не тому, що він буде на нас гойкати, або щось буде то. Ми боялися його обідати. Він страшно обіжався, що якщо, ну то я старався написати, а ви то не гоні вивчити, ну то що я недобре написав. Та ми вже так то зубрили, щоб, не дай Бог, він це не розчаровував. Які з партії тоді співав? Я співала різні пісні, і коло Миколи Яковича всі дуети, і пробувала співати, і «Ой, піду я до млина», і «Я ще маленька, бо я ще газдиня». І то все, що він писав, на нас пробував, бо це була творча лабораторія в нього. Він писав на конкретного артиста? Ні, він писав на настрій. Тобто до нього прийшло натхнення, от якась тема в душі забриніла, він писав музику, він собі бачив, хто би то міг заспівати, і потім на нас пробував. Не дай Бог, тот твір, якось йому там одна нотка щось йомуся не полюбила, і отак подер, не піде. Такий категоричний був, бо то так мало бути, як було в нього в уяві. Якщо, не дай Боже, щось йому все не сподобало, або ми не хотіли щось там, ви ж уже не хочете, гет, не піде. Ну, мені його диригентська практика, ставлення до тої народної пісні, оці всі мотиви, мені дуже це було до душі, і нам дуже легко було працювати. Ми і на роботі, і не в формальній обстановці. Ми такі чудеса творили, що... А що було інтересного такого? У нас і суботники були. І Микола Якович каже, хочете, я вам докажу, що можна грати на лозині. От зараз лозина буде звучати. І ми бігом знайшли якийсь старий віник. І я на ньому, як на гітарі, і ми знайшли ту мелодію. А він каже, ну це видите. Ну фрасик, вона її на віникові зіграє. Тамара дуже гарна газдиня. Вона може бути газдинею, як то кажуть, і вдома, якщо треба, і в хор-класі вона допоможе. Якщо треба бути на сцені, таку роль зіграти, вона на сцені зіграє. Тобто вона, як то кажуть, в будь-яких іпостасях, якщо треба, то вона це зробить. Тамара започаткувала такі теплі сімейні у нас свята, і
сама бере на себе ініціативу і залучає інших у цьому брати участь. І ми разом всі долучаємося, бачимо, як вона дуже по-материнськи все хоче для нас приготувати, якісь смачненькі страви, щось смаколики принесе якесь. Це дуже душевно, вона така жінка, вона така мамочка у нас. І той смак, який вона має до всього, проявляється і в цьому теж. В Тамарі Володимирівні не виражають якості артистизму. Немає ролей, які вона не може справитися з ними. Чудова хазяйка, мама, бабуся. Тобто всі такі ролі жіночі в її амплуа виходить дуже органічно і справжньо. Торкаючись великого мистецтва, в обіймах вічності це просто не мине. Душа народу зазвенить у кожнім серці, і вже не знаєш, де небесне, де земне. Від джерела батьківського порога ідем життям тернистими шляхами, і Божа щира вдача підвела на ноги, що доброго в житті вже зараз перед нами. Хтось молиться в прийдешнє сьогодення, в добробут свій у ці нелегкі будні. Ми молимось, дай Боже дар, натхнення, щоб щедро дарувати його людям. Карпатські гори надихають нас красою, і кришталева чиста та вода джерельна. Ліси й плай, смерека над водою – оце є Божий дар, оце наше натхнення. І працьовиті добрі люди щирі, і коломийка, і трембіта у ранковій тиші, весняним птахом понад плай розкривши крила, даруй талант, складай пісні й вірші. А доля не жаліла, і життя трепало, в сердечних муках народилися вірші, та щире серце в слові – це немало, це так потрібно людям для душі. Це не вірші, це пісня материнська, де промінь сонця завітав до квіточок, де спів кохання десь лунає зблизька, це піклування матері про діточок. Ми в душі сієм зерна правди ранньою весною, і визріють ті зерна істини, подякують тобі, заколоситься нива злагоди, засіяна тобою, і буде Боже милосердя на землі. Ти співпрацюєш із многими артистами, а і Майміся любить, коли ти з Матієм там фіригуєш. Ну, Петро Петрович, у нас однакова енергетика. Ми друзі пожиттєві. Він мені може казати: «Йой, та там твоя дача не полота, бо він піді мною на дачу. Йой, та там нікої не був». І кажу: «Петя, і не буде, бо папороть теж має десь рости. Не лим вино». Так що ти не газдуєш там на городі? Щось газдую, щось не газдую, щось бірую, щось не бірую. Як нормальна жінка, як завжди, щось встигається, щось ні. Бо не можна обійняти весь білий світ. Ну, не можна. Бо мені треба приділити час і роботі, і родині, і ще повишивати. І я готую на 75-річчя нашого колектива, буде у нас юбілей, я готую вишиту скатертину, в якій буде забиті народні мотиви, починаючи від Перечинського району і кінчає Воловеччину. І це все буде поєднано в одному віночку. От зараз я підшукую собі матеріали, і щоб об'єднати наше Закарпаття в таку гарну скатертину. Так само, як і ми зберігаємо наші традиції, даємо акцент на народну пісню, любимо своє, показуємо толерантність закарпатського народу. Як у нас мадяри із словаками, з румунами, і з русинами, і з росіянами, і з поляками уживаються, то просто дійсно треба брати в цій державі приклад тої толерантності. І тільки у нас на Закарпатті варять поливку або голубки, бо дако прийде. Не лим про своїх, а дако прийде. І я це доказала, коли в мене була гостина тут, в хоровому класі. До нас якраз на концерті приймав участь колектив із Краматорська «Курінець». І я кажу: «Хижа не тісна, кой чилять не збісна. Та тюшиткися з гостями, та лим у нас на Закарпатті роблять, бо дако прийде». Во прийшли. Моя дитина поїхала там, на схід, а схід прийшов до мене. Це дуже символічно. Каже: «Я не забідніву». Так і знайшлося 10
їсти, та й 20-м, та 30-м, та там уже кількість неважлива. І вони всі гості, ми страшно здружили. Ми на сцені об'єдналися, і тут вже продовжували. І ця дружба от зараз і в Фейсбуці, і все, ми спілкуємо, і надзвичайно. Гарний був концерт, позитивно заряджений, їхня українська щирість, наша закарпатська толерантність. Син Сергій уже, по-моєму, 3-й раз знаходиться на сході України. Але хочу сказати, що тут вона так само є прикладом, зразком матері, яка є жінки, яка показує нам свою силу, свою витримку. Розумієте, тут дуже велике. Всі дивляться на неї, як вона виховує внука разом із невісткою, як вона чекає свого сина. Мама, вона прекрасна, чудова мама. Я ще теж робила в Закарпатському хорі, коли ще робив її чоловік Саша, так що ми вже знаємося давно. Потім так сталося, здружилося, і я стала хресною її сина Дениса, який тепер знаходиться в АТО. Переживаємо за нього, молимося за нього, щоб все було добре, щоб він був живий, здоровий, і щоб скоро ця війна закінчилася, і він прийшов додому, і ми жили всі мирно в нашій державі. Вона тримає той стержень материнський, не дивлячись на те, що її син зараз в АТО. І це для нас теж болісно, ми теж хвилюємося за неї, але вона з вірою у Бога, з вірою у серці, мужньо чекає, так як і ми, і з радістю чекаємо повернення всіх наших дітей, всіх без винятку, і також Тамариного сина, бо це вже наші діти. Які маєш думки, коли думаєш про сина? Що вам скажу, Вірочко? Скажу вам так. Коли жінка народить дівчинку, то це є комплімент від Бога. А коли жінка народить сина, то вона народила захисника. От у мене воно так і відбулося. Він з маличку, і я не мала носити сітку. Я мужик, я сам. Він мені допомагав у всьому. Я намагалася бути йому другом. Я ніколи не била, як тепер виховують. Ми домовлялися. Ну, та щось, кажу, прийшов сумний. Та що? Та 2. Ну, та з чого 2? Та бо я там то, я там. Та бо ти себе не їш. Кажу, ти що, думаєш, що ти достав 2, та ти зараз недобрий? Ні, та то не значить, що ти недобрий. То значить, ти маленько не допрацював. Ну, та не біда. Ми уроки зробимо, а потім ще над тим попрацюємо, та й все, завтра буде 5, та й буде добрі все. Так я виховувала свого сина з позицією добра, любові і мудрості. На мене не кричали, я була збісна дитина, але зі мною теж домовлялися. І оцю практику філософських відносин я несу і зараз в своїй сім'ї. Так само вчу і внука. Так само. Бо вчителька запитала, такі сте недобрі, Боже, ба як вас уже батьки наказують? Бо такі сте недобрі, що не можу з вами. Як тебе наказують? Тато як наказує? Тата не можеш не слухати. Тато командир, тата не можеш не слухати. Ну, а мама як? Мама кричить і в куток кладе. Ну, а бабка каже, як тебе? А бабка не кричить. А що бабка каже? Та бабка каже, молодець. Погана, ну, молодець. Чашку розбив, ну, гаті порвав, ну, молодець. Все молодець. Тамара з тих артисток, які не тільки знають файно заспівати, а й файно затанцювати. Вона чітко знає всі хореографічні номери так, що відносяться до хореографічної групи. Чітко знає всі рухи. Вона є носій традицій в нашому колективі. Вона часто мені розповідає, як було тоді, як тепер. Ми порівнюємо, зрівнюємо, даємо аналіз всьому. Ну і, звичайно, дуже вона хороша жінка, і вона є справжня артистка, яка в нашому колективі дійсно за покликанням. Знає всі традиції, ну, крім того, що вона як артистка, універсальна, можна сказати, пчілка, трудівниця.
Тамара прекрасна господарка, і вона тут, якщо ми тут щось проводимо, чи в нашому колективі, чи за межами того закладу, вона завжди є перша помічниця моя. Вона може замінити і костюмера, вона може замінити і таку господарську, по господарській діяльності. Тобто, ну, можна сказати, що Тамара людина, на якусь можна покласти. То щастя, що в нашому колективі є такі люди. Вона ще в нас і бібліотекар хору, нотки, партитури для хора і так далі, то все у її відданні. І вона в тому плані трудиться, бо кожному і новому артисту, і згадуємо старий золотий фонд, треба нотки. Тамара Володимирівна то допомагає. Ось портрет, старенька хата, думкою витаю. Я дивлюсь на тебе, батьку, серцем промовляю. Мріяв ти про кращу долю, неньки України, оспівав віршами волю, спів до нас полинув. Озирнулася навколо мати Україна, полонили душу злидні, у серцях руїни. Плаче ненька Україна, не встигає сльози витирати. Хто же ж думав, що слов'яни будуть воювати? Помолилась тихо Богу, важко так зітхає. Коли ж вийдем на дорогу, ой, ніхто не знає. Є в нас сила, є і воля, рік від року важче. Дай же, Боже, ти нам долі, може, й буде краще. Кажуть, що ти тільки робила зі своїм чоловіком в Закарпатському хорі, та якось ти все познайомили? Ми дружили. Я ніде не носила чемодан на гастролях. Китюня лампочка перегоріла, він перший, я йду закручу. Він такий був, дуже любив допомогти, сам зробити. У мене в хаті за 29 років, що ми прожили, у мене не був майстер. Він все сам робив. Хіба що газ підключали, там мусай було дозволи, і то отак. А такий, починаючи від набойок і закінчуючи кухню монтажем, він все робив сам. Я не відчувала себе нещасливою жінкою. Я була надзвичайно щаслива жінка. Я не кажу, що ми жили якось в розкоші і в багатстві, але я відчувала, що мене носять на руках, мене боготворять. От він вмів боготворити ту жінку. Кава в постіль, то навіть ніхтося не домовляв, то так мало бути. То так мало бути. Та ти готуєш і обід, і вечерю, і стираєш, і то-то, та я тобі не можу каву принести. Чистував тебе? Любив, обожнював. Я би з ними і по сьогоднішній день, бо він таку високу планку відносин поклав, що я б з ним в щасті прожила і на старі дні. Ну, доля склалася, як склалася. І я дуже вдячна нашому колективу. Ми ховали в Мукачеві його, і люди приїхали в Мукачево. Мій колектив був зі мною. Надзвичайно ціную це і вдячна кожному. Він разом у хорі з тобою співав? Чи? Так. Ми познайомилися в хорі. Я прийшла по направленню, і тоді не можна було так, що просто по направленню тебе зараховують. Був конкурс, треба було виходити і співати. І на конкурс нас приїхало, по-моєму, 17 чоловік, а прийняли лише 4. І не лише сиділа худрада, комісія, а сидів весь закарпатський хор. Так приймав Справедливо рішав. Дуже справедливо. Це Микола Якович таку систему побудував. Ну, порадьте, я за вашими оплесками тепер зрозумію, буде з тої людини толк чи не буде. І от так я попала в закарпатський хор. Так упала в око своєму чоловіку. Вона без перебільшення є справжньою патріоткою нашого колективу. Вона в своїй творчій діяльності там, мабуть, більше сотні відпрацьованих концертів на різних сценах. І географія їх дуже широка від Середньої Азії і до Португалії. Крім того, вона дуже мудра жінка, вона дуже чуйна, вона дуже творча. Крім того, що вона є вокалісткою, вона ще й хороша мати, хороша дружина, вона вишиває, вона дуже творча особистість. У них сім'я дуже міцна. І то видко тепер у її дітях і внукові, що у них дуже трепетне ставлення друг до друга у їхній фамілії. І то є дуже-дуже добре. Як думаєш, що треба про те, аби наша русинська співанка звучала, аби се не забувала?
Вона і так звучить. І всі керівники, з якими я пропрацювала, починаючи від Миколи Яковича Попенка і закінчуючи Наталією Йосипівною, всі намагалися зробити з нашої закарпатської пісні перлину. Зіновій Корінець більшість наших пісень зараз використовує у хорі вірьовки. І навіть його прихильником Западу рахують. Але каже, ну дійсно, там такі перли, там таке багатограння, бо дійсно так історично складено. І словацький мотив, і угорський, і русинський, і румунський, все це переплетено. Тут ще працювати і працювати. І зараз я тішуся, що піднімаються такі забуті давно традиції, як сухий танець, це червона ружа, яка показує, як ми працюємо над винобранням, як ми його вирощуємо, як всі народи то вино чавлять, показуємо і словацький кусочок, і румунський. Надзвичайно величезна робота. Вона велика молодець. І в неї така вражаюча енергетика і фантазія, що дав би їй Бог здоров'я, ще на много і блага літ працювати на закарпатський хор. Що треба, щоб народилися поетичні шорики? Настрій і любов. От ідеш по березі річки, по парку, щось тебе надихає, якась от там пташечка заспівала, і тобі вже зразу, пішло. Про країну кажуть, землями багата, ріками, морями, добрими ділами. Про родину судять із такої мірки, як у тій родині ставляться до жінки. Як не поважати ту, що не доспала, тихо колисала, щоб дитина спала, то, що так раділа, що ти виростаєш, що вже і без мами ти життям ступаєш. Мила моя ненько, і бабуся рідна, вчителька чудова, мила, добра, гідна. Вами я пишаюсь, зичу вам наснаги, і не буде краю вам мої поваги.